89-го року почала будуватися. Була закінчена в 91-му році. Василь Терещук розповідає, усі ці роки храм входив до Української православної церкви. Молитви на стінах – старослов'янською, такою ж і велись богослужіння. Зараз, каже чоловік, думають над тим, щоб перемалювати ці молитви українською. Сам я це рішити не можу, мені зараз парафіянами порадитися. От ми вже маємо кількості, не всі, але маємо українські книжки. О, молитовники, все по-українському. Василь Терещук показує Євангеліє, яке їм дали, коли громада приєдналась до Православної церкви України. І самі дивіться великими буквами, як написано, все по-українськи, все доступно, все понятно. Вийти з Української православної церкви вирішили після повномасштабного вторгнення російських військ, розповідає житель села Віктор Козачук. Він збирав підписи в односельчан і необхідні документи. Чоловік каже, уся процедура зайняла 3 дні. Зовсім не складна процедура. Дуже багато людей, які приходили, питалися в них. Вони якби відповідали, що давно чекали, щоб хтось пішов по селі, зробив опитування, а потім зробити збори. Просто люди, якби, Чекали ініціатора, щоб зробити перший крок. І так все спокійно пройшло без всяких. Серед тих, хто підтримав приєднання до Православної церкви України, Валентина Козачук. Ми українці і хочемо рідної української мови. І щоб молитва була по-українськи. Ми за те є. А хто не хоче, на Москву, до Путіна. Сьогодні парафіяни молились за українських воїнів. Любов Денчук прийшла з 6-річною онукою. Ходжу часто з ними, стараюся ходити, привчаю дітей до церкви, щоб вони знали і щоб вони чули українську мову. Після переходу у церкві змінився священник. Він приїжджає сюди з Тернополя лише на недільну службу. З попереднім священником нам поспілкуватись не вдалося. Василь Терещук розповідає, пропонували йому переходити разом із ними, але він відмовився. Він каже, я в цьому не бачу ніякого. Каже, стану направо, та саме буде, і стану наліво, та саме буде. Не захотів. Зараз нам дали наразі тернопільського молодого священника. Моє ще не дуже має таке і то аж практики, але чуємо своє українське. Загалом з початку повномасштабної війни на Тернопільщині до Православної церкви України перейшли 6 релігійних громад. Повинні відбутися загальні збори релігійної громади, що на цих зборах повинен вестися протокол, що повинно бути 2/3 голосів за перехід, тобто вже певні норми врегулювалися, але знову ж таки багато цих речей досі воно приводить до судів, які теж по-різному можуть трактувати питання переходу. Якщо ми говоримо конкретно про Тернопільщину, то тут, в принципі, всі громади, які на сьогоднішній день вирішили здійснити перехід, і, звичайно, що по кожній громаді було відкрито декілька судових проваджень з боку представників Московського патріархату, всі ці суди виграли, і громади ці свої конституційні права змогли захистити. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.